усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Не в усіх є можливість рухатись достатньо. Переважно це малорухливий спосіб життя, який призводить до негативних та небажаних наслідків. Як же позбутись цих моментів, знає гість, який прийшов до нашої студії. Це Денис Румілов, масажист, фізичний терапевт, керівник Дніпровського центру підготовки масажистів. Доброго дня, Денисе. І, знаєте, я хотіла зразу запитати вас, чи приходять до вас ті люди, які сидять в офісі і мають ось такий малорухливий спосіб життя. Це переважно ці люди, так, які є вашими пацієнтами. Так, здравствуйте. Значить, да, чаще всего как раз вот и приходят люди, у которых проблема с движением. То есть это вот работники компьютерно-офисного направления, там различные бухгалтера, там, ну и так далее. Вони приходять і вже мають проблеми, із якими найчастіше звертаються? Як правило, люди вже дійсно приходять тоді, коли проблема вже є. У некоторых диагноз стоит, у некоторых диагноз еще не стоит. Но, как правило, ну, люди не занимаются профилактикой, а приходят тогда, когда проблемы уже сложились. Які проблеми можуть бути і які найчастіше трапляються від сидячого способу життя? Об этом рассказывать можно долго, но в первую очередь это проблемы с кровообращением шейно-воротниковой области и проблемы мозгового кровообращения. Во вторую очередь это уже проблемы с позвоночником, нижележащими отделами, проблемы с поясницей. Ну и дальше проблемы еще ниже. В том числе приходят мужчины, у которых от водителей вот очень часто, у которых проблемы, ну, в том числе и с простатой. Поэтому это дає серйозно. Тобто все це призводить до негативних наслідків. Якщо вже так говорити про профілактику, і про неї хотілося б найбільше сьогодні говорити, то нам потрібно що робити, щоб мати здоров'я якомога більше? В першу чергу, звісно, що потрібно двигатися. Рухатися, так, це перше. Да. Так, рухатись ми не можемо так багато, як цього вимагає наше здоров'я. Так, треба, ну як кажуть, так, годину або хоча б 2 години, хоча б пройтись по вулиці, вже не говорячи про те, що тренажерний зал, він вирішує багато проблем, але хоча б проходитись по вулиці, і це вже стане нам краще від того. Так. Але ж люди і цього не роблять. Да, кроме того, сейчас очень много людей приходят с проблемами психоэмоционального характера. И это вот как раз вот банковские работники, бухгалтера, вот компьютерщики. Очень большая психоэмоциональная идет нагрузка. А мышцы шейно-воротниковой зоны, они известны, это психозависимые мышцы. Поэтому проблемы биомеханики, проблемы трофики, то есть движения жидкости, они накладываются на проблемы психоемоционального характера. Нічого собі. Тобто виходить, що лікар-масажист, от такий лікар, який може вирішити і ці проблеми, навіть не втручаючись в організм людини, ну скажімо так, не втручаючись, бо це не ін'єкції, це не якісь втручання, які можна зробити і за допомогою різних засобів, так, це просто масаж. І масаж тільки верхньої частини нашого тулуба, він якраз допоможе, так? Виходить, що він може дати людині усі необхідні такі от речовини, які допоможуть кровообігу, наприклад. В принципі, ви праві, звісно, що, но масаж буде більш ефективний в парі з фізкультурою. І, крім того, в наших методиках, і це світова тенденція, використовується совміщення як от масажа, так і окремих якихось от движень. У каждого человека они все-таки разные, в зависимости от его индивидуальных проблем. Ну, так вот. Індивідуальні проблеми. Ну, тобто, наприклад, візьмемо банківського працівника, у якого вже почались проблеми і нервового характеру, так, і проблеми з кровообігом, і ми бачимо, що ця людина от засиділася, от скажімо так, одним словом. Що тоді? Що їй потрібно робити? Справді, ми можемо позбутись проблеми, якщо будемо профілактично втручатися у діяльність людини. Ми будемо їй допомагати. Як саме? Які практичні рекомендації ви можете надати?
Ну, кроме того, что ходить в тренажерный зал, это вот основная все-таки такая вот рекомендация. Можно много упражнений выполнять и дома. Многим особенности работы позволяют это делать. Вот удаленный доступ. Или же какие-то движения делать прямо в офисе. Это не требует каких-то там снарядов или еще там что-то. Если даже там гантелей там по несколько килограмм нет, то можно взять две баклажки воды по 1,5-2 килограмма и сделать определенные упражнения. Но начинать нужно не только с шейно-воротниковой зоны, а вот и с мышц плечевого пояса, хотя бы до 12-го грудного позвонка. Тогда это будет эффективно. Угу. І люди можуть отак от сидячи на своєму робочому місці зробити декілька вправ, і вони ж полегшать свій стан. Звісно. Вони можуть хоча б підтягнутися вверх, руки в сторони порозводити, вот іменно вот повністю, не до угла 90 градусів, а повністю. Угу. Ну, желательно все-таки зробити це стоя. Чому? Тому що застої і нижньої частини тазової області, вони дуже серйозно впливають на здоров'я. Як ви думаєте, пане Денисе, якщо людина от не робить цього всього, їй соромно? Яка перша причина? Чи, можливо, просто не прийнято в офісі? От собі пригадайте тих офісних працівників. Хто може зробити собі от таку 5-хвилинну фізкульт-зарядку, наприклад? Хто може зробити? Ніхто. Я думаю, що це просто не прийнято в офісах, і люди не звертаються до таких засобів. Ну, так. Да, то, що людям не стидно. Я думаю, что им не стыдно, но, как правило, у нас это не принято. Если мы вспомним советские времена, то была производственная гимнастика, и она чем-то была обусловлена. Были исследования, которые четко показали, что это необходимо. И это, ну, дает выгоду в экономическом плане. Почему? Потому что не нужно оплачивать лист непрацездатности работника. Ну так, але ж зараз ми знаємо, що це все покладено на плечі самого працівника, да. І він сам турбується про своє здоров'я, тобто вже відійшла така потреба в тому, щоб працівник був здоровий. Сейчас развивается у нас в городе меньше, например, в Харькове больше, но у нас развивается направление офисного массажа. То есть приходит массажист, крупная там какая-нибудь фирма, заказывает, оплачивает это все дело, и человек в течение там 20-30 минут делает офисный массаж. Он короткий, но тем не менее это достаточно эффективно. Угу. Если кожному працівнику 20 хвилин це на кожного, чи це на всіх? Нет, ну... Два? Ні, як на всіх? Один масаж всім вряд ні, я маю на увазі 20 хвилин, це ж багато. На кожному працівникові виділяється 20 хвилин для того, щоб повноцінний масаж отримати. В один день масаж проходять одні працівники, в другий день по очереді там составляються графіки і проходять другі працівники. Ну, взагалі, як би, навіть цей, пускай він буде 20 хвилин, пускай він буде не зовсім повноцінний, але, тим не менше, це все одно велика польза. Так, звичайно, це дуже добре, коли людина, окрім свого навантаження, яке вона отримує на хребет, а вона ж постійно його отримує, вона ще може і отримати масаж, той, який їй допоможе. Да. Який вид масажу краще для працівників, які мають малорухливий спосіб життя? Тут ще треба вчити, що йде психоемоціональна розгрузка. От крові увеличення кровотока, лімфотока, там, да, улучшення... Вот, идет именно психоэмоциональная разгрузка, которая повышает работоспособность работника. Вот, улучшается его мозговая деятельность, память там, ну и так далее. Какой вид массажа? Ну, в данном случае это массаж шейно-воротниковой области. То есть массажа много не бывает. Передозировать с массажем, ну, это крайне сложно. Но еще раз говорю, все-таки массаж будет... более эффективен вместе с какой-то физкультурой. Надо тренера себе, так сказать, познакомиться с нормальным квалифицированным тренером и пользоваться их услугами. Скільки треба разів на тиждень робити масаж? Ну так, щоб людина могла підтримувати свою форму. Мышцы восстанавливаются в течение 48 часов. То есть через каждые 48 часов нужно давать себе какую-то физическую нагрузку. Или это будет массаж, или это будет физкультура. Если есть возможность совмещать и то, и другое, такая физиология, 48 часов. Ну, это наприклад, желательно. Людина робить вправи, наприклад, зарядку там, чи руханку кожного дня. Ну, нехай вона витрачає 15-20 хвилин на це. То тоді послуги масажиста чи самомасаж, може ж бути і самомасаж, так? Наскільки це може бути впливово для людини, наскільки їй це допоможе?
Ну, честно говоря, я не люблю самомассаж, я не сторонник самомассажа. Методика описана достаточно много в интернете, в литературе, но мне самомассаж не нравится. Почему? Потому что не происходит психоэмоционального высвобождения, раз. Все равно человек как-то должен вот напрягаться. В основном массаж он служит для расслабления. Угу. Вот. Если он хочет напрягаться, то он может пойти прекрасно в тренажерный зал. Или там хотя бы 20 минут уделить активным упражнениям. Это будет, мне кажется, лучше, более эффективно. Вот. Самомассаж, ну, честно говоря, я недолюбливаю. Угу. Ну дивіться, якщо так, добре, не самомасаж, а просто людина зробила фізичні вправи кожного дня навантаження, і що, один раз на тиждень вистачить їй масажу для того, щоб можна було тримати себе в непоганій формі? Один масаж в неділю – це краще щось, ніж зовсім нічого. Мінімум два рази. Угу. То есть такая у нас физиология. От одного раза в неделю большой пользы, ну не знаю. Но это лучше, чем не двигаться вообще. Так, два рази на тиждень, ну ми повинні собі якийсь визначити алгоритм, що нам потрібно робити, аби бути здоровими, так? Два рази на тиждень ми можемо зробити масаж, так? І да. робити фізичні вправи. Якщо люди взагалі не роблять масаж, то чим це може загрожувати? Если они занимаются физкультурой, то, в принципе, ничем. Если человек не, скажем так, за собой не следит, если он не платит деньги за регулярное занятие физнагрузкой, если он сам не занимается, тогда он платит деньги массажисту. Так, бачите, як все в житті повинно бути рівноцінно. Десь не там не доплатили, доведеться тут. Если там не доплатили, то доведеться туда. Просто у нас к массажисту уходит, когда уже последняя стадия. Тогда приходится это делать не один, там, два раза в неделю, приходится проходить курс, именно лечебный курс. Угу. Да, это дороже, это сложнее. Эти деньги нужно взять и выложить вот, ну, за какой-то определенный период времени, лучше сейчас. Всегда профилактика обходится дешевле, чем лечение. И я сторонник именно комплексного подхода. И массаж, и физкультура, и какие-то физиопроцедуры должно быть, и нормальное питание. Ну, вот так. Есть? Так. Справді, справді, це дуже було б добре, якби людина мала собі можливість таку займатися собою. І ми зараз справді можемо подивитись на цю ситуацію з іншого боку. Лише ті люди, які можуть собі дозволити послуги масажиста, ходити до тренажерного залу, лише ті люди можуть нормально себе почувати. Виходить так. Але ні. Бачите, чому ні? Тому що, якщо людина хоче займатися собою, то неважливо, який в неї гаманець за розміром. Неважливо. Так, вона може це робити. Може. Безкоштовні послуги масажу є у нашому місті? Чи зараз це вже не популярно і вже такого немає? Є. Іноді можна пройти і безплатний масаж. Наприклад, якщо у нас в центрі обучаются ученики. То есть мы приглашаем вот моделей, это тоже не часто бывает, но тем не менее на обучение приглашаем, и тогда люди могут пройти массаж даже бесплатно. Ну так тут. Ну это возможно. Пам'ятаєте, раніше були такі послуги? Фізпроцедури, чи це, наприклад, санаторно-курортного типу були санаторії, так, де були послуги, ти оплачуєш, наприклад, там 10% путівки, і ти можеш поїхати, тобі зроблять масаж, там, чи це буде місяць, чи це там 21 день, ну переважно так 21 день, так, на 10 днів людина могла отримати безкоштовно послуги масаж. Ну я маю на увазі, що була поставлена якась програма, за якою людина могла оздоровитись. Що зараз, на сьогоднішній день, що відбувається в Україні, в нашому місті? Чи можете ви рекомендувати те, що зараз дало би можливості людині отримувати усі ці послуги і менше грошей витрачати, якщо немає можливості справді? Ну, коли нету, значить, вот денег, щоб слідити за собою, це, ну, не зовсім. Це, наверное, психоэмоциональные какие-то особенности данного человека. Почему? Потому что, например, вот йоговский комплекс, известный Сурья Намаскар, его достаточно делать там 10-15-20 минут в день. Это, ну, не обязательно. Хотите там 5 раз его сделайте, хотите там 7-9 раз сделайте. Угу. Но этого уже будет хватать, чтобы как-то держать себя в форме. То есть хотя бы, чтобы ничего не болело. Я не говорю, что это панацея, но это действительно очень действенный метод. На себе испытал, со своими проблемами со здоровьем.
Что касается бесплатных, сейчас достаточно много всяких чемпионатов по массажу, форумов массажных технологий мы устраиваем. Вот 9-8 лет к ряду. В этом году был коронавирус совместно. Раньше это было с медицинской академией. В этом году должно было быть совместно с ДГУ. То есть там можно было бы взять, вот людям прийти и получить бесплатную услугу, причем высококвалифицированную. Слідкувати просто треба за тим, що відбувається в місті. Жаль, конечно, что средства массовой информации не освещают так уж получается эти мероприятия. Но тем не менее они проходят по всей Украине достаточно регулярно. И у нас 8 лет они проходили достаточно регулярно. Кроме того, мы несколько лет к ряду и в прошлом году устраивали, так сказать, вот показательное выступление на набережной. Ну, с разрешения Днепропетровской, значит, областной администрации. И мы там делали бесплатные массажи, пожалуйста, массажи спины, тайский массаж был. То есть много видов массажа. И в том числе подходят люди там, да, вот у меня вот тут вот болит, вот сделайте там со мной, пожалуйста, что-нибудь. Да не вопрос. Угу. Тобто це було. Це касається. Якщо кваліфіковані фахівці беруть участь у таких змаганнях і можуть показати людині, так, вони ж не нашкодять, звичайно, і тут треба довіряти, так, таким фахівцям. Тут я насправді говорю про те, що коли людина хоче займатися своїм здоров'ям, вона буде це робити, і неважливо, будуть у неї гроші, чи буде їх мало, чи взагалі не буде. Ну, тобто все залежить від нас самих, від нашого бажання. Да. Зробити себе здоровими, ну а врешті-решт потім щасливими. Можливість є завжди. Чи можна навчитися виконувати масаж і робити його своїм родичам, своїм близьким? Да, запросто, звісно. Діло в тому, що от зараз пішла от тенденція обучення онлайн. Ну, я не сторонник цього. І ви знаєте, ну, ви би хотіли прийти от к масажисту, або, наприклад, от детский массажист, да, который получил свое обучение с помощью видеокурса. Ні. В жодному разі є дуже багато нюансів. Какой нюанс? Коли фахівець може показати, да. Він твій вчитель, він може показати тобі прийом. Следующая стадія – это хірург онлайн. Хірург обучения онлайн. Ну, це жах. Ну, падение уровня образования в Украине, конечно, имеет огромное значение. Мне очень жаль. И мы на своих курсах даем как можно больше информации. И не только по массажу, а и с соседних каких-то областей, то есть по физреабилитации. Потому что одно без другого, массаж без физических упражнений немножко неполно получается. Чи можна зашкодити і нашкодити собі, якщо виконувати неправильно масаж, і якщо це справді людина отримала, наприклад, курс онлайн, чи може вона нашкодити? Я не знаю, я не сталкивался пока еще с теми массажистами, которые обучились онлайн, раз. Во-вторых, я не сталкивался с теми людьми, которые сумели сами себе повредить что-то массажем. Есть вот нервная система, боль. Это сторожевой пес организма. Он заранее предупредит, и человек просто не захочет делать то, что ему вот навредит. Те, що боляче. Так. Да. А не повинно бути, коли больових таких ваших, ну, не знаю, там не повинно боліти, якщо ви робите масаж, так? Массаж болезненный быть не должен никогда. Даже антицеллюлитные процедуры болезненны быть не должны. Есть некоторые виды массажа, в том числе и уклон в психосоматике. Есть много массажей психосоматических, да? Но есть вот такое направление там, где человеку, ну, причиняют боль. Ну, это дозировано раз, и я не сторонник этого подхода. Угу. Наоборот, при массаже, если мы хотим как-то повлиять на психоэмоциональную сферу, это неврозы, неврастении, это сейчас очень-очень актуально в связи с развитием бизнеса, мобильных телефонов, вообще вот с очень большим темпом жизни высоким, это очень актуально. Я предпочитаю, чтобы человек вот спал, угу. Чтобы он находился в таком, скажем так, измененном состоянии разума, медитативном состоянии, как говорится. От тоді максимально йде польза. Ефект буде, так, від такого масажу? Максимальний ефект буде. Бачите, як добре. Щоб масажист не розмовляв, щоб не вів діалог з чоловіком. Желательно, фізіологічно це обусловлено, щоб, ну, пацієнт, клієнт, гость, щоб він спав. Це ідеальний варіант.
Я вам дуже дякую, пане Денисе, що прийшли сьогодні, багато чого розповіли про масаж, і ми дізналися такі от речі, так, про те, що онлайн-масаж не може бути. Це неприпустимо, це по-перше. Це моє мнення. Ну, я думаю, що, я думаю, що ваша думка як фахівця, вона достатня для того, щоб люди послухали і зрозуміли, що цього бути не повинно. І ще хотілося б почути від вас рекомендації для тих людей, які мають малорухливий спосіб життя. Наостанок, будь ласка. Не доводіть себе до болевих відчувань. Не доводіть себе, грубо говоря, до гіподинамії, тому що вам рано чи пізно прийдеться повертатися к активной жизни. Но это будет долго, дорого и болезненно. Я вам дуже дякую, пане Денисе, що прийшли сьогодні в нашу студію. Дякую за такі рекомендації. Ну і сподіваюся, що прийдете до нас ще і поговоримо про інші види масажу. Ну а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин. Спасибо.